Змагання для справжніх героїв. У Львові визначили найсильнішого і найвитривалішого серед десантників 80-ї бригади. Цікаво, що за перемогу змагалися і чоловіки, і жінки. Подробиці в наступному сюжеті. Ще нещодавно вони виконували бойові завдання в зоні АТО, але після повернення додому не втрачають бойового азарту. Десантники 80-ї окремої десантно-штурмової бригади взяли участь у змаганні з доволі молодого та цікавого виду спорту. Функціональне багатоборство, більш відоме як кросфіт, одразу припав до душі військовим, адже цей спорт найкраще готує тіло і дух до навантажень у бойових умовах. Всі комплекси, які будуть сьогодні представлені і в цілому функціональному многоборі, комплекс виконується безперервна робота. Тобто всі ці упражнення виконуються без часу на відпочинок. Вони не відпочивають хвилину чи дві, вони виконують одне упражнення за другим. Змагання передбачає 5 вправ – віджимання, вправи з гирею та штангою, човник біг. Кожне окреме завдання не складне, але в сукупності вправи справжній виклик навіть тренованому спортсмену. Учасник із номером 56 у бригаді відомий не тільки відмінною фізичною підготовкою. Нещодавно цей офіцер особисто знищив ворожу БМП. Сьогодні він перемагає втому та біль у м'язах. Десантник каже, що користь від занять кросфітом для військовослужбовця очевидна. Бій – це не така легка справа. В деякі моменти навіть важче, ніж тут на змаганнях по кросфіту. І також потрібна сила, витримка, швидкість. Всі ці якості також потрібні. Функціональне багатоборство популярне і серед прекрасних представниць крилатої піхоти. 6 військовослужбовців-жінок складають команду бригади. Я завжди мала фізичну підготовку більш-менш нормально, і мене це приваблювало, тому не думаю, що буде. Ну, складно буде, звичайно, завжди, але більш-менш, надіюсь, справимось. Кросфіт прийшов у ВДВ лише торік, і такі змагання у бригаді проходять вперше. Проте до них десантники готувалися посилено, ретельно і з усією серйозністю. А найкращі атлети бригади візьмуть участь у всеукраїнському турнірі серед підрозділів ВДВ, який відбудеться у Дніпрі.